Окупанти кинули Едема Семедляєва до ізолятора з жорсткішими умовами, ніж зазвичай в адміністративних арештах. Про це заявив адвокат Еміль Корбєдінов. Він відвідав заарештованого колегу в ізоляторі тимчасового тримання. За словами Корбєдінова, там тримають лише тих, кого судять у кримінальних справах, а адмінарешт зазвичай відбувають у спеціальному ізоляторі з м'якішими умовами. На думку Корбєдінова, це виклик для усіх адвокатів, які захищають політв'язнів. В очередной раз, то есть система пытается наказать, пытается запугать адвокатов, которые профессионально хотят помочь людям, которые действуют профессионально в рамках закона и так далее. Да? Вот, я увидел его, посетил его, он передал огромные слова благодарности всем тем, кто включился в процесс его защиты, в отстаивание его права на свою профессиональную деятельность. Едема Семедляєва покарали одразу за 2 справами. Окупаційний суд Центрального району Сімферополя засудив адвоката до 12 діб арешту за начебто непокору окупаційній поліції. А ще 4 тисячі рублів штрафу окупанти присудили за ведення аудіозапису без дозволу. Сотні людей долучилися до флешмобу на підтримку Семедляєва. Вони фотографуються з його світлиною, написом «Руки геть від Едема Семедляєва», «Волю народному захиснику» та іншими. Підтримку люди поширюють у соцмережах. В МЗС України вважають переслідування Едема Семедляєва порушенням його професійних прав. Про це повідомила у Твіттері перша заступниця міністра Еміня Джепар. Комісарка Ради Європи Дуня Міятович заявила, що окупанти чинять перепони правозахисникам. А у представництві президента України в Криму закликали негайно звільнити адвоката. Закликаємо Російську Федерацію негайно звільнити адвоката Едема Семедляєва, припинити хвилю репресій та переслідувань в тимчасово окупованому Криму щодо громадян України за їх політичні погляди, позицію та переконання, а також у зв'язку з їх професійною та громадською діяльністю. Висловлюємо підтримку Едему Семедляєву. Україна робитиме усе задля притягнення винних у цьому та інших злочинах до відповідальності. 25 жовтня Едем Семедляєв з колегою Назімом Шейхмамбетовим прийшов до окупаційного відділку поліції, щоб захищати затриманих біля суду кримських татар. Адвоката не лише не пропустили, а змушували роздягтися догола, щоб, мовляв, перевірити наявність екстремістських татуювань. Зажадали від адвоката вимкнути диктофон. Семедляєв відмовився та отримав адміністративні протоколи за непокору вимогам силовиків. Їх склав горизвісний співробітник Центру по боротьбі з екстремізмом Руслан Шамбазов. Той самий, який катував кримського татарина Рената Параламова та інших політичних бранців, та причетний до переслідування адвоката Еміля Корбєдінова. Брати Ахтемови залишаться під вартою до 23 січня наступного року. Окупаційний Верховний суд Криму відхилив апеляцію незаконно затриманих кримських татар. За повідомленням адвокатів, окупаційний суд обґрунтував це тим, що Асан та Азіз нібито можуть виїхати з Криму чи тиснути на учасників процесу. Захисники наголошували, що перебування в СІЗО на тлі стрімкого поширення ковіду і без ліків небезпечне для бранців. Але окупаційні судді це проігнорували. Адвокат Айдар Азаматов також повідомив, що його підзахисний Асан Ахтемов припускає, що йому можуть посилити звинувачення, як це було з Наріманом Джелялом. Асан это воспринимает как некую, так скажем, фикцию. Он все понимает, что сейчас будет по максимуму ужесточать все вот эти вот обвинения и утяжелять его состояние. Только для того, чтобы, как он говорит, что это все он понимает, учитывая его позицию измененную, другого ждать и не стоило. Братів Асана та Азіза Ахтемових, а також першого заступника голови Меджлісу Нарімана Джеляла окупанти затримали під час облав 3 та 4 вересня. Їх безпідставно звинуватили у диверсії на газопроводі у селі Перевальне під Сімферополем. У Меджлісі цю сфабриковану справу називають помстою окупантів за саміт Кримської платформи, який відбувся у Києві 23 серпня, і де серед інших брав участь і Наріман Джелял. Там упевнені, що таким чином Росія планує визнати представницький орган терористичною організацією та розпочати ще масштабніші репресії проти кримських татар.
В окупованому Криму старий цвинтар обсипається у море через руйнування узбережжя. Людські кістяки виступають із глиняного урвища на морському березі у селі Окунівка Чорноморського району. Це старий довоєнний цвинтар площею близько 1,5-2 гектарів. За даними місцевих археологів, це можуть бути ще кімерійське поховання. Руйнування йде вже 5-й рік, але звернули увагу на це лише після публікації відео у соцмережах. Представники окупаційної влади стверджують, що це відбувається через природні умови. Однак, за повідомленням Центру журналістських розслідувань, узбережжя Західного Криму знищується через варварський видобуток піску, до якого причетні група компаній Суеста, Євпаторійський морський порт та інші компанії. Особливо активізувався видобуток піску після російської окупації Криму, внаслідок чого катастрофічно скоротилися пляжі західного узбережжя Криму та було знищено заповідну Бакальську косу. На Східному фронті поранено українського воїна. За повідомленням штабу Об'єднаних сил, боєць під наглядом медиків у задовільному стані. З артилерії калібру 122 мм та 120-х мінометів російські окупанти гатили у бік оборонців Мар'їнки та Новозванівки. Біля Зайцевого скидали постріли ВОГ-17 з безпілотника, а на Луганщині фіксували проліт російського апарату і, ймовірно, Орлан-10. Ворог також провокував біля Троїцького, Гнутового, Луганського, Широкиного та Кримського, застосувавши гранатомети, кулемети та стрілецьку зброю. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь, не застосовуючи заборонене мінськими домовленостями озброєння, та змусили противника припинити обстріли. Завдяки зусиллям українських воїнів рубежі наших підрозділів залишилися незмінними. Впродовж поточної доби, 12 листопада, з боку російсько-окупаційних військ порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Підрозділи Об'єднаних сил тримають ситуацію під контролем та продовжують виконувати визначені завдання з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Міноборони отримало від СБУ вилучену російську зброю вартістю у 1 мільярд гривень. За повідомленням Служби безпеки йдеться про 500-тонний арсенал, який контррозвідка вилучила у ході спецоперацій. Це 36 ракет для зенітно-ракетного комплексу «Печора» та супутнє обладнання, двигуни та комплектуючі до вертольотів та літаків, запчастини для танків, БТРів та іншої бронетехніки, реактивних систем залпового вогню, а також гранатомети, тротил, фосфорна та соляна кислота. Зброю визнали речовими доказами у провадженнях СБУ та арештували. Міністерство оборони погодилося прийняти це майно на баланс, а суд та уряд санкціонували передачу. Російські державні компанії використовували територію України для транзиту товарів військового призначення та з невстановленою метою накопичували їх на території України. Але не як військове майно, а як технічне майно загального вжитку. СБУ відкрила за цим фактом кримінальне провадження. В подальшому було встановлено, що документальні відомості про легальне ввезення та зберігання цієї військової продукції були відсутні. Використання вказаного військового майна значно посилить матеріально-технічне забезпечення та стан бойової готовності Збройних сил України. Підтримка медіа, які були вимушені залишити окуповані території, має бути подвоєна. Про це заявила віце-прем'єрка, міністр з питань реінтеграції окупованих територій Ірина Верещук. Вона додала, що зараз напрацьовується стратегія підтримки таких медіа. Верещук також мала зустріч з міністром фінансів, де обговорювали збільшення державного фінансування удвічі. Міністр сподівається закріпити це уже у державному бюджеті на наступний рік. Ми збільшимо фінансування вдвічі. Я дуже сподіваюся, що міністр фінансів, який відчув весь мій, так би мовити, емоційний біль, коли я казала, що ми не допрацьовуємо інформаційно, і ми якраз повинні допомагати тим людям, які приїхали до нас з тимчасово окупованого Криму, з Донецької, Луганської області, бо вони як журналісти, вони як переселенці, як ніхто знають. І коли людина вмотивована не тільки матеріально, а ще й емоційно так прив'язана до тієї землі, куди вона хоче повернутися як до своєї домівки, це дуже важливо. Я сподіваюся, міністр фінансів пан Марченко мене почув. 24 тисячі нових випадків коронавірусу зафіксовано в Україні минулої доби. До лікарень шпиталізовано більше 4 тисяч людей, 750 померли. У Міністерстві охорони здоров'я закликають українців не відтерміновувати вакцинацію, аби захистити себе від хвороби або її важкого перебігу. За даними МОЗу, в Україні вакцинований вже кожен 5-й. Тим часом в Україні запускають 2 нові ковід-сертифікати – дитячі та про одужання. Дитячий ковід-сертифікат
сертифікат можна згенерувати, якщо дитина отримала хоча б одну дозу вакцини. В Україні щеплення від коронавірусу можна робити дітям від 12 років препаратом Pfizer. Сертифікат про одужання отримують ті, кому лікар встановив діагноз та вніс його до електронної системи. У дії цей сертифікат мав з'явитися 8 листопада, однак нині він ще перебуває на останній стадії тестування. Ті, хто хворіли на коронавірусну інфекцію не більше, ніж 105 днів тому від моменту запуску функціоналу, зможуть отримати сертифікати. Лікар має внести до електронної системи охорони здоров'я медичний запис про встановлення діагнозу на COVID-19. Таким чином, термін дії нового документа буде становити 90 днів на 15-й день від встановлення діагнозу. І отримати такий сертифікат можна не більше, ніж 2 рази на рік за наявності внесених даних до електронної системи охорони здоров'я. А в окупованому Криму знову фіксують коронавірусні рекорди. Вже 1182 нові випадки COVID-19 за минулу добу. 32 людини не змогли подолати цю хворобу та пішли з життя. 16 тисяч нових заражених коронавірусом за добу. Для Нідерландів це антирекорди з початку пандемії. Палати інтенсивної терапії у лікарнях заповнюються дуже швидко. Медики вже закликали уряд запровадити частковий локдаун, щоб стримати нову хвилю. Тим часом до мобільних центрів тестування приїжджає дедалі більше людей. Останні 2 тижні був сплеск тестування. Спочатку зростання було незначним. Ми додали ще один пункт, а потім щодня людей ставало дедалі більше. Тепер із самого ранку черги. Багато хто приїжджає без запису, тому що їм дуже потрібен тест. При цьому люди кажуть, що сюди приїжджають не лише ті, хто цурається щеплення від ковіду. Варто зазначити, що у Нідерландах повністю вакциновано близько 85% населення. Це не пов'язано з тим, що люди не вакцинуються. Я, наприклад, зробив щеплення, а потім захворів і мало не помер. Вона також. Багато хто зробив щеплення, потім захворів. Не думаю, що тут лише невакциновані. Загалом голландці не хочуть нових обмежувальних заходів. Я вже втомився працювати вдома за ноутбуком. Не хочеться ще одного локдауна. Відчуваю, що все погіршується дуже швидко. Поки що уряд обмірковує подальші дії. Якщо частковий локдаун повернуть, це стане першим подібним випадком для Західної Європи з літа. У разі закриття Україні припинять роботу кінотеатри та театри, запровадять заборону на масові збори, а кафе та ресторани мають закриватися раніше. Великі продавці одягу та взуття в ЄС переміщують виробництво з Азії. Китай, В'єтнам та інші країни втрачають статус світових фабрик. Компанії відлякала глобальна криза в постачаннях. Контейнеровози застрягли у чергах біля великих портів. На товари чекають місяцями. Тепер фокус поступово зміщується до таких країн, як Болгарія, Україна, Румунія, Чехія, Марокко, Бразилія та Туреччина. Ця фабрика у Боснії та Герцеговині виробляє одяг та взуття. Каже, що у першу половину 2021 року зробила стільки, скільки було за весь попередній рік. Здебільшого європейські виробники взуття мали фабрики на Сході, у Китаї, Індії чи інших країнах. Можна точно сказати, що попит на нашу продукцію та послуги з боку великих взуттєвих мереж Євросоюзу останнім часом зріс. Власник підприємства каже, що з ним зв'язалися уже десятки компаній. Ми кілька разів провели екскурсії нашою фабрикою. Деякі замовники оголосили про початок співпраці в другій половині листопада, на початку грудня. Експорт із Азії продовжує скорочуватися. На початку цього року багато які компанії зіткнулися з проблемами в роботі в Південно-Східній Азії. Причина полягає у високих логістичних і транспортних витратах, а ще в дуже утруднених умовах ведення бізнесу, транспортування та логістики. Як очікується, Туреччина цього року експортує рекордний обсяг одягу завдяки зростанню замовлень з Євросоюзу. При цьому багато компаній, як і раніше, сильно залежать від В'єтнаму, де недавні зупинки виробництва призвели до серйозних збоїв. Деякі великі компанії, такі як Коламбія, уже попередили, що будуть затримки з випуском осінніх та весняних колекцій. У деяких випадках очікують недостатнього розмірного асортименту.
Побиті снарядами і кулями стіни та повне розорення. Такий зараз на вигляд будинок у Сирті, де до війни жило лівійське подружжя Абдали і Могнаї. 4 роки тому з міста вибили бойовиків, але все досі в руїнах. Подружжя вирішило відремонтувати свою квартиру самотужки. Коли я побачила свій дім, мене охопив розпач. Раніше тут був порядок та чистота, а тепер ми маємо руїни. У душі повне спустошення. До війни в Сирті жило 80 тисяч людей. Через бої понад 3 тисячі сімей виїхало. Абдала і Могная теж. Потім повернулися. Орендували квартиру в менш постраждалому районі. З ними живе 3 дітей та родичі. Місцева влада спочатку обіцяла полагодити будинки через рік, потім через 2, а пізніше просто допомогти з оплатою оренди. Ми не побачили взагалі нічого. То були пусті обіцянки. Ми з сусідами вирішили повернутися до своїх будинків, якось їх відновити і спробувати в них жити. Влада жодної допомоги поки не обіцяє. Нашому зруйнованому місту дали $1,5 мільйона. Побудувати на них дороги чи прокласти каналізацію, або ж зробити резервуар для води. Цих грошей ні на що не вистачить. Лівійці кажуть, що більше не довіряють владі. Вона лише 2 роки тому всім сім'ям переселенців видала по $440 і все. Утім, тимчасовий уряд країни пообіцяв виділити на відновлення Сирти $220 мільйонів. Але поки що грошей немає. Ті, хто відкрив шлях на батьківщину. Документальний фільм про повернення кримських татар на батьківщину з вигнання, її цінність та значущість боротьби за неї був двічі показаний на міжнародному кінофестивалі тюркського світу Коркут-Ата. Головний герой кримський татарин Енвер Муслядінов. Попри заборону радянського режиму, він повертається до Криму ще у 70-ті роки минулого століття. Ті, хто відкрив шлях на батьківщину, був знятий у 2015 році колективом телеканалу АТР. Сценаристка фільму, ведуча телеканалу АТР Ельмаз Асан, режисер Длявер Дваджієв, представник меджлісу кримсько-татарського народу у Туреччині, режисер Зафер Каратай заявив про важливість представляти Крим на кінофестивалі тюркського світу. Показ цієї картини нагадує усьому світу про Крим та його окупацію, заявив Каратай. Ельмаз Асан вважає, що історія повернення кримсько-татарського народу на батьківщину свідчить про те, що боротьба обов'язково завершиться перемогою. Я дуже рада, що наш фільм демонструють на такому масштабному майданчику. Цей фільм важливий тим, що ми розповідаємо про повернення кримських татар на батьківщину. До цього тут показували про депортацію, але повернення було не менш важливим. Люди жертвували собою заради батьківщини. І це ми показали тюркському світу в нашій документальній стрічці. Люди мало про це знають. По-перше, в рамках таких проєктів один з одним знайомляться. Країни дивляться картини інших країн, у яких відображається їхнє життя. По-друге, минуло 30 років від розпаду Радянського Союзу. На прикладі фільмів, які знімаються в країнах колишнього Радянського Союзу, ми можемо побачити, наскільки змінилось мислення у людей, наскільки країни стали незалежними. Участь України в цьому фестивалі дуже хороша можливість для України продемонструвати своє ставлення до кримських татар. Від цього залежатиме ставлення тюркського світу до України. Це можливість показати, що це інша самостійна країна, яка не є частиною Росії. Мене вразили кадри Бахчисараю, особливо ті, що знімали з висоти пташиного польоту. З фільму можна зробити висновок, що це був дуже хороший менеджмент, гарна робота оператора і звукорежисерів. В цілому мені дуже сподобався фільм. Фільм «Ті, хто відкрив шлях на батьківщину» дуже інформативний і водночас дуже драматичний, що надає цій стрічці більшої цінності. Пані Ельмаз дуже добре попрацювала над сценарієм. Окремо хочу виділити драматургію. Вона була якісно відпрацьована в цьому фільмі. Те, що цей фільм показують на фестивалі тюркського світу, це вже досягнення Коркут-Ата.